моя позиція така, що ця криза є трошки надумана, награна. Ну, вона реальна. Вона переросла в реальну, але це питання, яке надзвичайно хвилює наших партнерів і тут Сполучені Штати Америки. Що найбільше хвилює наших партнерів? Чи зуміє Україна пройти через ці випробування? Чи зможемо ми зберегти стабільність в Україні і проведення реформ? І коли ми говоримо про дочасні вибори, я скажу своє глибоке переконання, це найгірший сценарій, який може бути сьогодні для України. Найгірший сценарій, який може бути. Це зупинка Чому? Країни, це зупинка реформ. Ми бачимо, до речі, те, що... Вибори – це нормальний етап в демократичному процесі. Звичайно. Тільки я вам наведу приклад нашої сусідньої держави, Молдови, в яких теж після довгих років, як і в Україні, де боролись між собою проросійські, проєвропейські сили, перемогли проєвропейські сили. Потім почалася криза. Якраз за місяць до того, коли Молдова мала отримати транш МВФ. Після цієї кризи пішов відставку уряд. За рік змінилося три уряди. Відбулись одні дочасні вибори. На вулицях величезні протести з трьох політичних сил, які проводять ще протести. Ще одні вибори. Це краще, ніж протести, так, тільки, краще, я ніж революції. Тільки два з тих лідерів протестних акцій кожні два тижні в Кремлі, офіційно, не приховуючись, звітують. І соціологія демонструє, що якщо будуть ще одні дочасні вибори, більшість будуть мати проросійські сили. Дякую. Я вважаю це елементом гібридної війни. Я вважаю, це був би найгірший сценарій для України. Ваша